Моє головне хобі у житті – це бродіння випадковими стежками. Люблю губитись, втрачати себе, якщо поняття «я» взагалі існує. Невизначений напрям – це нова архітектура, нові ліси, нові кольори, нове відчуття. І в 2024 році вийшов ігровий досвід, який ідеально передавав це захоплення. Та наскільки ж насправді це почуття невідомого передали автори? На першому проходженні я дивувався, що ця гра взагалі вийшла попри все. Атмосфера на місці, графіка оновлена і реалістична попри стилізацію. До речі, про цей концепт ми поговоримо пізніше. Початок гри просто щевс кес, мала зона, дикий, до початку серйозних змін, заворожуючі і прекрасні. Але десь на середині проходження я зловив себе на думці, що з візуалом таки щось не так. Особливо це відчуття превалювало у подальших проходженнях. Я брав більші і більші перерви, проводячи їх як не за навчанням, так і за дослідженням локацій у реальному житті. Займаючись фотографією, приходило розуміння, що для цікавих фото банального реалізму недостатньо. Гарне фото має свою магію. І таку саму магію мала перша половина Сталкера 2. Можна подумати, що осірілість локацій – це такий задум, бо зона помирає. Плюс ми знаємо, наскільки гарно ГСК вміють крафтити природу, та сама Оаза, що з екрану завантаження. Та чому ж усе інше виглядає не те, щоб одноманітним, але таким неорганічним? Недавно я наткнувся на цікаве відео від GDL про реалістичний ліс у сталкерів, порівнянні з Відьмаком та Kingdom Come Deliverance 2. Кому цікаво, посилання буде у описі. Це відео буде чимось на кшталт коментаря до нього. Автор оригіналу – левел-дизайнер, який вариться в індустрії. Я маю трохи іншу перспективу. Я малюю картинки в інтернеті і фоткаю штуки у житті з надією колись створювати інді-ігри. У цьому відео я лише хочу зрозуміти, чому ця гра мною сприймається так, як вона сприймається. Звідки це дивне відчуття дисонансу пов'язане з його графікою. Це відео жодним чином не претензія до GSC Game World, бо ця гра буквально змінила хімію мого мозку. Я дуже вдячний, що вона існує. Вона витягла мене з крутного стану у житті та повернула натхнення. Ця гра буквально підштовхнула мене подивитися у бік геймдеву, через що я тепер хочу пробувати робити власні ігри. Це лише приклад, на якому я хотів розібрати певні речі та спостереження. Я лише студія-аматор навіть не на творчій спеціальності, та не претендую на будь-яку авторитетність у цьому питанні. Тому take everything I utter with a grain of salt. Мене звати Морж, і сподіваюсь, ви не втонули. Почнімо з моєї любимки – кольорової гами. Якщо загальна жовтувата палітра – це задум, і ті локації, до яких є концепт-арти, виконані чудово, крім Прип'яті, про яку буде окремий розділ, то решта зони відчувається дивно. Якщо ви зайдете на ArtStation Foliage артистів, то побачите прекрасні, пророблені текстури і арт для рослин, трави, квітів, листви і подібного. Наскільки ж вони деталізовані та ідеальні в ізоляції? Ви просто подивіться. Чому? Бо вони центр уваги. Нічого зовні не дає текстурам загубитися. От, наприклад, знімок екрана з рудого лісу. Але що уже кидається в око сходу, це те, наскільки на ізольованій модельці збалансованіший контраст. На скріншоті у вазі ні за що зачепитись. Найліпший кандидат на центр уваги по формі – сосни на горі, бо затемнені гілки відділяються кольором від неба. Але по кольору це руді стовпи дерев і руда трава. Тут рудий ліс відчувається просто як перенасичені текстури. Звісно, якщо порівняти з реальним життям, тут рудість перебільшена і вигадана. В житті кольор рудого лісу такий засохло-червонуватий, як засохлі борщовики чи випалена трава. Гаразд, може порівняємо з концепт-артами Володимира Моцаря? Ой, і що ж ми тут бачимо? Червоного майже нема, а ліс досі рудий. А все тому, що для підсвічування рудих частин використовуються протилежні холодні відтінки. Наприклад, стовбури дерев і більшість картинки холодні, через що теплі відтінки роблять ліс
рудим. Загальний ліс темний, що передає задум розробників у створенні цієї локації як загадкового неприступного шляху. Ну тобто поза фокусом нічого не видно. Але у мене є малесенька підозра, що причина, через яку цього не вдалося досягти у грі, це глобальне освітлення на противагу запеченому локальному. Я розумію, що це робили для безшовності мапи, але якраз через це рудий ліс у Сталкері відчувається настільки нудним і одноманітним. Складно не згадати те, що це в тому числі через те, що багато чого було з нього вирізано. Але все ж, він просвічується, все видно з усіх боків. Немає тої таємничості та невідомості, якою зазвичай описується ця локація. Гуляючи там, ти просто не дупляєш, мов, а чо пацани туди бояться ходити? Ну просто ліс же, просто трошки червоний. Чим він взагалі від решти зони відрізняється? Мутанти бігають, рація не робить, я не плачу, а сміюсь, трясся. До речі, саме дурне, так це те, що темряву вони робити вміють, але не там, де треба. Тобто в хаті в Прип'яті ми можемо, а рудий ліс, де це треба, ми не здатні. І до слова про порівняння з концептами. Там немає нагромадження візуальної інформації, яка просто не дає сконцентруватися на чомусь одному. І ми вже бачимо проблему з цим скріном, бо ми бачимо кожну деталь, кожну гілочку. В реальності, якщо ми дивимося на природу, ми сприймаємо її як набір різних чанків, груп предметів, які в нашому розумінні зливаються в один при швидкому погляді. Ось дві фотографії, обидві зробив я. Це плавний такий перехід в тему фотореалізму і чого він не потрібен. Яка з цих фотографій краще читається? Впевнений, що більшість скаже, що друга. Перевірено емпірично. Бо на другі елементи можна легко відділити один від одного. Якщо примружитись, то цей поділ стає ще очевиднішим через плями. Коли художники вчаться контрасту, часто викладач скаже їм примружитись і відійти. Якщо все зливається, то це малоконтрастна робота. Десь недостатній контраст грає на руку, але в переважній більшості варіантів це явно не задумано. На першій треба прям напрягатися, аби орієнтуватись в картинці. І для статичного мистецтва нагромадження деталей може бути корисним для передачі ідеї. Та це точно не варіант для AAA відеогри з відкритим світом. Не до речі, але минулого жовтня я брав участь у інктобері по сталкеру, через що одна з робіт це був стадік скріншота. Десь посередині роботи я поняв, що це погана ідея, бо все навколо тої бульки настільки темне і нерозбірливе, що відділити шар від шару це складне завдання. Чому я взагалі прошу вас порівняти дві фотки? Багато чого, що ми називаємо фотореалістичним, дуже і дуже далеке від реальності. Що вже казати, коли навіть між фотоапаратами різниця буває дуже кардинальна. Я мовчу про те, що і кожен фотограф по-своєму світ то бачить. Часто це слово використовують як замінник для детальний, для пропрацьований. Якби у іграх все було фотореалістичне до молекул, ви би в це не грали, бо справжня камера ще би постійно лагала, була в розфокусі або занадто в фокусі. Художники роблять реалізм найближчим до того, як ми сприймаємо щось очима. Нам не потрібна купа часу як камері, аби сфокусуватись. Це автоматична дія, яку використовують розробники для навігації по пову. Навіть сталкер намагається щось робити зі своїм освітленням для цього. А саме адаптація очей до світла при виході на вулицю. Звісно, технології трошечки погерили цей задум. На входах будівлі є скрипт, який підвищує яскравість сонця майже незалежно від погоди. Ось вам наглядний футаж з камерою. То як ми це тепер називатимемо? Окулореалізм? Що я вважаю дуже допомогло би сталкеру виглядати приємніше, так це більше стилізації на певних локаціях. Вони вміють це робити. Мертва долина, макове поле, залісся, оаза, той дворік у Прип'яті. Вони зовсім не реалістичні. Це такий собі 3D-імпресіонізм. Він намагається передати вайба недотожність. І це прекрасні місця. Кожне з них. Навіть не всі вони не справжні. І уявіть, наскільки б цікавішою відчувалась гра, якби кожен регіон мав якусь таку більш фантастичну ідентичність. Їх було б ще й легше розрізняти, а не як я, коли в фандомі сиджу 1,5 роки, просто по скріншоту можеш зрозуміти, де воно, тому що вивчив карту. І я розумію, чому подібного немає. Динамічна погода поширюється на всю мапу, через що отакі маленькі запечені фрагменти – це занадто велика, кропітка робота, яка ще й навантажуватиме комп'ютер. І видно, що ці проблеми з освітленням – це наслідок рішень останньої хвилини, коли часу до релізу вже не лишалось, а єдиним виходом залишався кінематографічний рейтрейсинг. Але якщо ми повернемось до лісу і рослинності, то цікавий тейк був озвучений автором відео, яке я згадував. І проблема в тому, що так, вони додавали холми, вони додавали вирви, якісь, наче це зона скривлює, тераформує по-своєму, да, ці оточення. Це відчувається просто, наче тобі там сусід
От ти все життя ходив однією стежкою, да, там, з дороги додому, і там якийсь сусід просто забор поставив, і тобі тепер доводиться обходити ще 5 хвилин, щоб дістатись до школи. Це, чесно кажучи, просто роздражає. От таке невеличке порівняння. В KCD холми створюють варіативність, трошки цікавість, варіативність ходьби, навігування, а в сталкері ці вирви створюють просто перешкоду. Тобто KCD доповнює ваш досвід, так, а сталкер навпаки забирає у вас його. Хотів би я прокоментувати його так. В сталкері все відносно адекватно зі схилами, але от з чим точно ні, так це з відчуттям глибини. Зазвичай схили створюють саме його завдяки освітленню і повітряній перспективі. Дерева теж так можуть, головне групувати на горизонті, але не у Сталкері 2. Горизонт іноді різкіший за текстури на рукавичках скіфа. Ну ви гляньте, ніби за 200 метрів увімкнули постеризацію або різкість. Вона просвічується настільки сильно, що немає відчуття простору, немає відчуття густини. Якщо ми подивимось на реальні фотографії з ЧЗВ, то те, що створює густий ліс, це навіть не те, що ми бачимо чітко, а те, що ми не бачимо. Такий непомітний, але такий важливий дальній суцільний густий шар дерев. У Сталкері 2 це рідкість, через що майже всі дерева відчуваються поодинокими. На фоті з дугою таке відчуття, ніби кожне дерево то піддається загальному туману, то ні. Здавалось би, це дрібниці, але знаючи любов ГСК до деталей, сумно бачити, що культурні речі ми зберегли у подробицях, а такі незначні питання, як проробка загальних планів у грі, де візуал це її візитівка, то можна кинути в цю аномалію болт. Абсолют комеді. Та відійшовши від теми лісу, на яку, повірте, ми неодноразово посилатимемось, поговоримо більше про ефект, який цей саме візуал створює. Враження, ніби розробники хотіли зробити усе і одразу, що, до речі, видно не тільки у самій графіці. Це доволі поширена болячка AAA ігор, де деви не можуть сконцентруватися на якомусь більш вузькому наборі рис, через що гра надувається і жирніє. Через це оптимізація страждає, з'являються аномалії, розробники кранчать, а світ росте безцільно. І графіка Stalker 2 – це дуже яскравий симптом цієї інфекції. Розробники хотіли зробити і фотореалізм для занурення, і одночасно стиль з його магією. Свій вайб. Не зрозуміти неправильно останнього було досягнуто, і під час гри зона справді затягує, особливо перша половина візуально абсолютно цукерка, та кожна вилазка туди супроводжується відчуттям, наскільки більшого можна було досягти, якби розробники обрали стилізувати гру ще сильніше, попрацювати над світлом в індивідуальних локацій замість текстур. Через це дивне поєднання наддеталізованого знімка на камеру та ефекту зора скіфа робить Stalker 2 охрініти яким темним. Бо у нас що? У нас глобальне освітлення, яке змушує усе відкидати різкі, темні тіні, але у нас ще й підвищений контраст буде, потому що вот. Тільки лінивий не срав освітлення в будівлях. Ну бо по факту, ви ж теж в закинутих хатах з ліхтариком вдень ходите. Особливо, коли в хатах уже є світло, але ви, напевне, просто трошки сліпуваті і без ліхтарика навіть під ним нічого не бачите. І нагадаю вам одну із причин, чому у вас все лагає, коли ви заходите. Оця спроба в імітацію засвіту по всій карті, я повторюю, замість локального, змушує вашу відеокарту переходити на злітну смугу. Тобто, одне діло гнати десятки блудпринтів персонажів, а інше робити це одночасно зі зміною погоди, глобального освітлення, купою озвучки, і тепер ми починаємо розуміти, чому цю гру так складно оптимізувати. Взагалі, я розумію, що ця дивна контрастність була натхнена в першу чергу старими іграми серії, брудними, сірими фототекстурами, які у цій версії переробили ручками і зробили приємніше. А ще додали, не побоюсь цього слова, шикарний саунд-дизайн, через який, якщо він не лагає, очі на пробіли в графіці закриваються моментально. Так, може дерево поряд з тобою це 2D-гілочки, може трава картонна, може ти нічогісінько не бачиш через ранні засвіти з горизонту, може орієнтуватись неможливо через одноманітність, може Прип'ять це абсолютно душна і малоцікава локація, та звук тупо вивозить усе. Я через звуковий дизайн другого Сталкера тупо не можу більше грати в старі частини, бо вони відчуваються, ніби на них начепили потужного глушака. Хоч це відео і не про звук, та я хочу поцілувати кожному саунд-дизайнеру їхні руки і вуха. Та, я тут згадав Прип'ять, через що я б хотів зрозуміти, що з нею для мене не так. Напевне, це головна локація, на якій я і піймав цей дисонанс першопочатково. Коли перший подив прийшов, бо передали Прип'ять у Сталкері 2 дуже чітко, я почав вдивлятися у неї. І відчувається вона неприємно. Так, я розумію, що локації в постапокаліпсисі зовсім не мають викликати приємних відчуттів. Та все ж трилогія мала контраст між занепадом і відродженням, між закинутістю і домашнім затишком. Заросла територія розбавляється закинутими будівлями, в яких то тут, то там можна
можна побачити чиїсь недавні речі, чиєсь багаття, чи навіть самих новоприбулих мешканців. Це створювало вайб Party at the end of the world, коли люди посеред руїни знаходили дім і красу. В Stalker 2 територія відчувається занадто обжитою, але одночасно засміченою, як квартира вашого сусіда з Береча. Якраз таки тому, що вони пододавали елементи закинутості, куди вони не лізуть, і прибрали звідти, де вони необхідні. Та сама вже мною замучена непроглядна зелень. Густі мішані ліси – це головна фіча Полісся. Гараж відбувається восени, скажете. Ну, гаразд, ловіть осінні фотографії ЧЗВ. ЧЗВ знато цивілізована, ось вам осіннє Полісся. Ну да, це трошки Житомир, я мав би краще перевіряти достовірність джерел, але маємо, що маємо. Попри голі та пожовклі дерева, видно, що ліс густий, і воно створює відчуття як невідомості, бо непроглядні хащі, так і безпек, бо для нас високі закриті структури навколо ще з первісних часів створювали затишок. Думайте, чому вам неприємно на шосе на Сокарках і приємно на вузьких вулицях Подолу? Так, у вас можуть бути збочені смаки, але переважна більшість обере вулички як щось затишніше. І я неодноразово згадував те, що гра відчувається занадто темною, і Прип'ять для мене це квінтесенція цієї проблеми. Незалежно від часу доби, у Прип'яті завжди темно. Цей кадр ідеально описує мою думку щодо цього. Там ніби вічний захід сонця. Щоб ви не подумали, що це дуже вибірково, я загуглив цю локацію у Stalker 2 і тримайте перші фотографії, які б ви там побачили. Враховуючи, що ми трошки потренділи на тему фотореалізму, було б логічно зараз порівняти ігрову Прип'ять зі справжніми відео з неї. Але варто мати на увазі, що будь-який, навіть фотореалістичний візуал пройшов через призму погляду художників. Тобто ГСК туди, коли приїжджали, вони інтерпретували Прип'ять саме так і не інакше. Меланхолійною, безнадійною. Через це у Stalker 2 в порівнянні з реальністю, наприклад, настільки мало рослинності. І через це ж вона настільки темна. Гадаю, вони настільки понизили експозу саме заради того, аби вона відчувалась брудною і примарною, Освітлення в Прип'яті загалом часто дуже нелогічне. Складно критикувати будь-що у грі, в якій будь-який аспект може виявитись аномалією. Наприклад, тут в звичайну денну хмарну погоду тінь падає так, ніби на будівлю світить прожектор. Хоча у реальності хмари виконують роль софтбокса, через що світло зазвичай розсіяне. Тобто оця градація від темного до світлого буде плавніша. І це майже не залежить від стилізації, це просто те, як працює світло. Точка чорного може бути викручена і в звичайних хмарних фото. Контраст завжди можна зробити більшим чи меншим. Стилізація – це про правдоподібність, не про реалізм. Правдоподібність змушує тебе вірити в існування іншого варіанту, який підкорюється своїм, трошки інакшим правилам, але ці правила все ще є. Це ближче до технічного поспіху, враховуючи першу половину гри. Коротше, фундаментальна проблема освітлення у цій грі – це нестача розсіяних джерел світла, що частково спричинена глобальним джерелом. Повторюсь, ми за збільшення стилізації, але і за збільшення правдоподібності. Тут це виглядає, ніби воно розривається між фотореалізмом і своїм стилем, через що і вийшла така каша. За обжитість території гарну тезу висунув автор оригінального відео. В місцях, де люди багато ходять, ну ви ж розумієте, трава стоптана. У грі часто такого просто нема. Трава, як і в полі, де ніхто не ходить, дуже висока, так і в місцях, де люди тусуються, гуляють, вона також там дуже висока. Ну ви самі розумієте, це теж нереалістично. Але це вже така трошки дрібниця. Так, стежки. Ви помічали, що в цій грі тупо немає стежок, попри те, що з зоною шастають сотні людей щодня. Місцями трава відчувається знатно нетронутою, хоча сама місцевість і так просвічується з усіх боків. І взагалі це сотні метрів до села, повсюди вагончики, багаття і речі. Але стежок, особливо звивистих, аби урізноманітнити однакову ходьбу і, можливо, навіть створити почуття невідомого, тупо не існує. Такі речі, як стежки і дороги, вони завжди прямі, як і казав автор оригінального відео. Це негативно впливає на геймплей, хоча прокладання просто трошки кривіших стежок змінило б його кардинально. Stalker 2 в цьому сенсі повторює проблему оригінальної трилогії, де ти з кислою рожею затискаєш цю кляту клавішу W, бо на твоєму компасі світиться позначка 2,7 км до радару. І в старих сталкерах це не так бісило, бо і карти були набагато більш скомпресовані. І зрозуміло, що задум в Stalker 2 схожий на Death Stranding. Подорож це не про пункт призначення, а про шлях до нього. Та додаючи малу кількість сайд-квестів по відкритому світу поза початковими локаціями, відсутність діалогових опцій з персонажами, щоб хоча б компенсувати нудьгу ролплей елементами, подорожі зоною
стають максимально муторними. І ладно, муторними як болото, якби ж вони просто закидували б тебе ворогами, щоб ти страждав. І локація при цьому мала унікальну атмосферу. Звісно, зараз ситуація в рази краще, ніж була на релізі, коли Alive ще не підкрутили. Зараз можна з однією групою пройти крізь пекло і з ними ж почилити у багаття. Можна піти по слідах втраченого побратима і знайти його труп. Можна зустріти епічну баталію 3 тролейбусних дідів з кровососом, після чого один з контролерів почне лутати свого собрата. А можна відволіктись настільки, що аж забуваєш, що ти про графіку відео дивишся взагалі-то. Напевно, останнє, про що я хочу поговорити перед тим, як загубитися у власній шизі, це моменти, коли у Stalker 2 вийшло зробити добре. Не цілі локації, просто окремі кадри. Ця гра може виглядати прекрасно, зі своєю динамічною погодою, місцями казковою, перебільшеною палітрою, деталізованою передачею окремих локацій. Мені подобається змішання підходів старої та нової ГСК. Зона не має тобі подобатись, вона просто є. І вона такою, якою зробили її автори. Це відображення їхньої зони, у яку нам дозволили зазирнути. Вона меланхолійна, занедбана, депресивна, неприємна, але при цьому прекрасна і обнадійлива водночас. Цей задум технічно нівелює будь-яку критику з мого аматорського боку, чи навіть з чогось професійного. А це був мій скромний розбір графіки Stalker 2 як художника. Сподіваюсь, одного дня спадок цієї гри породить новий магічний реалізм.